Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду міняти циліндропоршневу групу на своїй мотокосі Ижмаш. Я отримав грандіозний досвід, який для мене набагато цінніший і важливіший, ніж нова циліндропоршнева. Як це вийшло? В процесі роботи відкрутився гвинт на цьому адаптері карбюратора. І пішов підсос воздуха, злетіли обороти, слідом за цим перегрів зі сторони глушника, і ми бачимо ці глибокі борозди на поршні. Гарним досвідом для мене стало те, що використання дешевих мінеральних масел робить от такий сильний нагар на дніще поршня. І тому, по-перше, я буду відтепер використовувати інше масло, масло іншого виробника. І, по-друге, я буду додавати його не 40 грам, як я це робив, а 30 грам на літр. От такий цікавий досвід в мене з китайськими мотокосами. Щоб подарувати мотокосці нове життя, беру нову циліндропоршневу групу фірми Rapid. 44 мм, повний комплект, циліндр, поршень, палець, два стопорних, гольчатий шатуна, підшипник і кольця. Також я беру новий комплект прокладок. Ви подивіться, якщо у вас навіть стара прокладка циліндра, я раджу вам її не використовувати, бо вона вже може бути продавлена. Так, і обов'язково беру фіксатор різьби для того, щоб посадити 4 гвинта циліндра на фіксатор, а також обов'язково оці два гвинта, які фіксують цей тримач, щоб вони не розкручувались. Це дуже часта проблема в китайських мотокосах, що саме ці гвинти викручуються. Тому я їх сажу на фіксатор.